Протягнули Ford Focus 3, не заводиться. Комп'ютерна діагностика нам нічого не дала. Викрутив одну свічку, згорем пополам якось вона завелася, але потім вже її не зміг завести. Свічка була мокра, іскра була. Тобто у нас є іскра, у нас було паливо, чи є паливо. На газу, казав власник, авто також не заводиться. Під'єднав манометр до паливної магістралі і пробуємо запускати чи заводити. Буде видно. О, буде видно. Зараз у нас стоїть на нулю. Щось хотів завестися і не завів. О, так буде видно добре. Навіть до одинички не дотягує. Треба міняти. Міняємо паливний насос в баку. Так як тут стоїть газ, я зрозумів, що бензонасос не відключається, а як завжди бензину мало. Замінив цілу колбу бензонасоса. І теперка. Так, включаємо запалення. Ха! Як добрий день. Чекаємо хвилин 20. Подивимося, чи буде тиск. Чи буде падати так тиск. Зараз у нас майже 3 бари. Майже 3 бари. Докручую бак, ставлю на місце, зажимаю всі хомутики. І тоді через хвилин 20 знову пробую заводити з першого разу, як добрий день має завестися. Бак закріпив на місце. Пройшло хвилин за 20. І тиск, як тримався, так і є біля 3 бар. Отже, все скрутив. Манометр вже від'єднав. І пробуємо запуск автомобіля. Ключики забув. Ніякі контрольні лампи у нас не горять, не світять. Автомобіль працює справно, тихенько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу.